Ну і далі говоримо ми про ситуацію в Авдіївці. Ну і не тільки в Авдіївці, хотілося б зачепити всі, власне, гострі і зараз гарячі напрямки, але, звичайно, Авдіївка передусім. З Романом Погорілим поговоримо, це співзасновник карти бойових дій Deep State. Спробуємо розібратися, що до чого, що відбувається в Авдіївці. Адже, Романе, вітаю вас, слава Україні! Вітаю, героям слава! От, власне, аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що ворог продовжує наступати і вже на 60% контролює, власне, промзону Авдіївки. І Коксохім стає такою все більш сірою зоною. Ви можете підтвердити слова американців чи спростувати навпаки? Як сказати, Інститут вивчення війни зазвичай посилається на дуже багато джерел, зокрема і російські, які дуже часто не відповідають дійсності. Тому ми маємо власні джерела, ми маємо власну аналітику. І скажемо так, що ситуація дуже складна, тому що ворог просувається вже в лоб Авдіївки. І він займає потихеньку промзону. Вже навіть в публічній мережі гуляють кадри, де вони просуваються і працюють по дуже давнім позиціям наших бійців, які ще з часів АТО були зроблені. Відповідно, він продовжує тиснути, намагається працювати піхотою, технікою, там працюють постійно танки, працює артилерія, авіація. Дуже складна ситуація в районі заводу. Наш член команди, який бере участь в обороні цього заводу, постійно перебуває з нами на зв'язку і ділиться неймовірними просто коментарями про те, що ворог постійно суне туди, як піхотою, так і технікою. Вони обстрілюють, вони не можуть його взяти. Вони підбираються постійно. На нашому каналі були відео, як вони навіть уже впритул до заводу підбираються, сидять біля паркану, але вони там і помирають. Відповідно, те, що вони не можуть взяти, вони знищують. Зараз там інтенсивно працює артилерія, міномети, авіація, так само обстрілюють танки ту всю територію. І потихеньку підбирається піхота, яка на сьогоднішній день, на щастя, вмирає тільки. Так само ворог пробивається в районі Степового, в районі Водяного. То вони по всій агломерації Авдіївській сунуть, десь відволікають основний удар, десь, відповідно, у них основний удар, так як в Водяному, в Степовому, там завод. І ситуація щодня ускладнюється. Разом з тим, відомо, що ворог намагається, ну, взагалі, з усіх напрямків, так би мовити, оточити Авдіївку. І чи, ну, я розумію, що ці рішення там має приймати Генштаб насправді, але, скажімо так, ну, все більше стає, мені здається, що ситуація стає нагадувати більше Бахмут. Тобто ми тримаємо, звичайно, оборону, ну хоча, я, знаєте, дуже багато, мені дуже важко зараз підібрати слова, тому що я багато про це думав в тому плані, ну а що робити тоді виходить? Виходити з міста і залишати його росіянам? Це не варіант. Обороняти його далі і там до останнього? Ну, такий теж варіант досить сумнівний. І насправді, куди не кинь, знаєте, всюди якось так виходить, що... Ну, якось ми впираємось трохи в глухий кут. Що ж робити? От, я розумію, що ви теж не військовий, але оскільки ви співзасновник карти бойових дій Deep State, можливо, якісь ви бачили подібні ситуації, можливо, у вас є, ну, не те, щоб рецепт, але принаймні прогноз, що буде далі. Тут проблема більш глобальна і широка, тому що це не питання оборони одного міста. Ситуація дуже складна в багатьох ділянках фронту. Тут питання в тому, як це все відбувається. Важливо не допускати помилки, і наше командування намагається це робити. Ми бачимо оборону міста, ми бачимо багато дій, які робляться для цього. Але варто зауважити, що в цій обороні має брати не тільки участь бійці, які перебувають там. В цій обороні має брати участь вся країна, яка має допомагати бійцям, яка має сприяти тому, щоб бійцям, у бійців було все, і так само це має робити держава, абсолютно вся країна має брати участь в цій обороні. Тому що людей не вистачає, і це факт, у нас не вистачає
інших якихось речей все закінчується, тому що ця війна, відповідно, треба працювати постійно 24 на 7, щоб це все було. Плюс ворог зараз застосовує тактику дійсно Бахмуту, коли вони лізуть, і так робили ПВК Вагнер, коли вони просто лізуть, вони не жаліють своїх тих нелюдів. Відповідно, за однією групою лізе інша. Зараз, наприклад, в районі Водяного, як вони підбираються до Сєвєрного, це тим, що вони зараз кидають м'ясо, вони задачу поставили підібратися до населеного пункту, а потім другою лінією, резервами, вони будуть вже брати сам населений пункт. І так от відбувається 24 на 7, кожен день вони тиснуть. Звичайно, що сподіваємося на наше командування, яке це все ситуацію бачить і, відповідно, буде приймати певні правильні рішення. Добре, якщо говорити про інші напрямки, зокрема Південний, цікавить, Херсонщина, Запоріжжя, там є у нас просування, чи там так само ми зараз в оборонній більше позиції знаходимось? Ну, якщо брати Запорізький напрямок, зокрема район Роботиного, ми нещодавно змінювали мапу, там додалася певна синя зона, то наші бійці працюють щодня. І щодня ця робота більш-менш позитивна, тому що постійно знищують ворога, йдуть повідомлення про знищення техніки там. Але, на жаль, їх настільки велика кількість, що вони не закінчуються. Тобто знищили групу, прийшла інша, знищили там декілька одиниць техніки, приїхала інша. І отак відбувається щодня. Тому ми не бачимо якихось глобальних просувань по лінії бойового зіткнення, але ця робота ведеться точково на якихось позиціях. В районі Вербового взагалі настільки динамічна ситуація, що позиції переходять з рук в руки. Тобто буквально декілька днів назад наші бійці там просувалися, вони знищували ворога. Вчора, там, ну, на днях теж буквально, ворог пішов штурмовою групою в контратаку. Звичайно, що суттєвих успіхів він не мав, але вони спроможні на такі дії, на такі рухи. І оце так само ситуація динамічна, дуже складна. Добре, і Куп'янщина донедавна, ну я розумію, що Куп'янщина так само зараз це активні бойові дії, дуже гарячий напрямок, але от до подій в Авдіївці Куп'янщина була, скажімо так, номер один з точки зору накопичення резервів росіян, з точки зору тиску їхнього і з точки зору застосування авіації, артилерії. Що зараз там? Я розумію, що не можна сказати, що там затища, але, можливо, хоч трішечки нашим хлопцям легше. На жаль, не легше. Так само ворог продовжує тиснути, і цей напрямок буде з часом ставати все більш гарячіший, тому що там відбувається щодня концентрація, вони постійно підтягують туди сили. Вони, якщо дивитися на в район Куп'янська, від Масютівки до Ягідного, весь цей відтинок, вони шукають десь якусь оборону, щоб пробити. Вони шукають якесь слабке місце і постійно б'ють кудись. В районі Першотравневого постійно відбуваються штурми і прямо цілими колоннами. В районі Масютівки, в районі Лиману Першого, на Синківку дуже здійснюється великий тиск, зокрема в лісі. Відбуваються постійно бої, ворог постійно обстрілює, але наші бійці тримаються. Знову ж таки, ми не бачимо там суттєвих якихось змін по лінії бойового зіткнення. Тому ситуація складна, але наші бійці ворога не пускають. Що ж, зрозумів вас, почули. Ну, я там ще питав про Херсонщину, але розумію, що насправді от якраз про Херсонщину краще за все зберігати інформаційну тишу. Тому що, ну, про це вже і говорила навіть в радіоефірі днями Наталя Гоменюк, що от давайте поки не чіпати цю тему. І дійсно, мені здається, що от звідти можуть бути хороші новини, але от на цьому все. Я так думаю. Можливо, ви мене поправите, не знаю. Робота ведеться, дійсно, багато там не розповісти, тому що є або загальна інформація, яка вже там в публічному просторі, ми бачимо фото-відео, можемо щось там судити, вгадувати. А якщо говорити більш детально, то, на жаль, ми теж стараємося утримуватися від інформації, тому що хлопці працюють, зокрема, ведуться бої в районі Кринків. Вже всім відомо, і це було повідомлено від офіційних джерел і представників, що у нас там є плацдарми. То хлопці постійно перекидаються туди, вони працюють. Ворог, на жаль, теж підтягує свої резерви. Ворог підтягує навіть техніку, відповідно, вони теж якось там уже перегруповуються і дають бій.
Будемо молитися за наших хлопців, насправді, і це от наша з вами розмова, знаєте, спонукає мене до заклику всіх нас допомагати Збройним силам України, донатити, волонтерити, включатися в усю цю історію. Для тих особливо, хто ще не включився, хоча це дивно, на 20-му місяці війни. Романе, дякую вам. Роман Погорілий, співзасновник карти бойових дій «Діп Стейт».